Україна! Понад усе! Гроші! На ЗСУ! Гроші! На ЗСУ! Гроші! На ЗСУ! Замість асфальту – дрони, замість парків – снаряди. З таким надписом на плакаті прийшла під будівлю Миколаївської міськради дружина військовослужбовця Ірина. У мене чоловік зараз захищає Україну, він знаходиться під Бахмутом. І я хочу добитися того, щоб не робилися зараз дороги, майданчики і все інше, щоб гроші йшли на ЗСУ. До мирної акції долучилася і Євгенія. Я тут тому, що мій чоловік там. І ми активно волонтеримо, і ми самі збираємо на ті самі дрони, і на ті самі тепловізори. Але ж, вибачте, вже скільки, півтора року, майже два війни, вже повинно, може, і щось дати і громада. Я вже не кажу про державу в цілому. Тому ми тут для того, щоб наші хлопці відчували там нашу підтримку. Хотілося б, щоб до нас хоча б хтось вийшов. Ну, знаєте, не так на відстань, але хоча б почули. Близько тисячі людей пройшлися вулицею Соборна. Вимога одна – спрямувати якомога більше коштів для армії, розповідає Діана, організаторка акції «Гроші на ЗСУ». З метою виділення правильного коштів для наших військових, а не крадіння бруківки, ремонтування асфальту, який зараз не потрібен. Нам потрібна перемога і живі герої, а не бруківка, новий асфальт і нові машини у наших депутатів. Всього, я думаю, більше тисячі точно є. І це дуже круто, тому що минулого разу на мітингу було всього 50 людей. До учасників акції представники місцевого самоврядування не вийшли. У своєму телеграм-каналі мер міста Олександр Сінкевич відреагував дописом. Вимога людей щодо спрямування якомога більше коштів для армії зрозуміла і логічна. Нагадаю, що наша громада допомагає Збройним силам постійно. Ми відпрацьовуємо кожен запит військових підрозділів. При цьому на питання фінансування армії вже відповіла Верховна Рада України, вилучаючи все військове ПДФО з місцевих громад. У Миколаєві це 46% всього міського бюджету. Подібні акції планують організовувати ще, говорить організаторка заходу Діана. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.